Понад 1,5 сотні діючих військовослужбовців та ветеранів війни приїхали у Хмельницький на змагання, започатковані в Україні минулого року Федерацією стронгмена України, розповідає головний суддя змагань стронгмен Василь Вірастюк. Ми є необхідними в даний момент для певної категорії ветеранів. Ось так скажу. Ветеранів стає більше. Все більше з'являється у нас важких ветеранів після важких поранень і з подвійними ампутаціями. Хмельницький учасник змагань та суддя, ветеран Олександр Маковей, розповідає, був поранений, мав важкі ушкодження ноги, легені та обличчя. І коли рани загоїлися, зрозумів, що спорт та змагання серед ветеранів – його шанс пришвидшити реабілітацію. І цей меседж, каже, він хоче донести до всіх, хто зазнав травм і каліцтв на війні. Саме ці змагання тут для того, щоб популяризувати це і показати хлопцям, що є чим займатися, можна розвиватися, можна ставити рекорди, можна ставити собі цілі. Можна у майбутньому поїхати десь за кордон виступити і взагалі себе гарно почуватися. Олександр каже, бере участь у змаганнях не заради призового місця. Для мене це не принципово, я просто отримую задоволення від цієї атмосфери і кайфую. Діючий військовослужбовець однієї з танкових частин Роман Танайсійчук розповідає, спеціально приїхав у відрядження, щоб позмагатися за нагороди, бо для нього перемога в кількох, а ще краще в усіх видах програми – його ціль на цих змаганнях. А завтра, каже, повернеться на службу в свій підрозділ. Я намагаюся змагатися у всіх видах спорту, які є на змаганнях. А краще дається те, що силове, тому що я з 10 років займався штангою. Я сам заряджаючий, ми працюємо з снарядами. У мене снаряд один важить 42-44 кілограма, тому я займаюся собою. Із його слів, у змаганнях беруть участь військовослужбовці чи ветерани з видимими травмами і без них. Про себе розповідає. У мене була онкологія, переболів, у мене був рак. Зараз одужав і працюю над покращенням себе. Учасники змагалися в категоріях мілітарі, тобто військовослужбовці і, власне, ветерани. Залік серед них проводився в 15 розділах. У програмі змагань – адаптивні види спорту – жим лежачи, де учасники за 60 секунд мали підняти максимальну кількість разів штангу 60 кілограмів, стрільба з лука з відстані 10 та 18 метрів, ривок гирею, аеробайк та веслування на тренажері. Головний суддя розповідає, змагання започаткували торік, і вони набувають значущості для ветеранів та військовослужбовців. Якщо порівнювати з минулим роком, їх було менше, тепер хлопці вже, так би мовити, психологічно попускають. Вони бачать, що їм це потрібно дійсно, що їм це допомагає соціалізуватися, їх спорт організовує. За його словами, це треті в цьому році такі змагання, перші та другі відбулися у Дніпрі та Одесі. Після Хмельницького, як він каже, такі змагання відбудуться протягом року ще у 8 чи 9 містах чи селищах України. А всі переможці і призери у кожному виді спорту в своїх категоріях отримали від стронгменів пам'ятні медалі. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.